не підтримують такі потрібні законопроекти. Вважаю, що це був лакмусовий папірець для парламенту, що сьогодні ми повинні були проголосувати цю постанову і врешті-решт ввести персональні санкції проти оточення Януковича. Тому що дивно мені персонально здається, що коли ми апелюємо до наших західних партнерів не санкції знімати, а навіть їх розширювати, вводити секторальні санкції проти країни-агресора, проти оточення Януковича, проти бізнесу, який будується на крові, то самі ми ж це у себе вдома зробити не можемо. Тому я звертаюся до наших колег по коаліції фракції БП провести внутрішньофракційну дискусію і врешті-решт визначитись з тим, щоб наступного разу, тому що ми обов'язково знову ж таки внесемо цю постанову, то щоб була повна підтримка залу.